Найголовніше це, щоб люди розуміли, що вони споживають не товар, не сировину, а що тварина – це така ж істота, як і людина, вона відчуває біль. І щоб вони хоча б як мінімум задумалися про те, що вони роблять. Кожна жінка, яка купує шубу, вона має знати, що це, наприклад, 27 куниць, 18 лисиць. Тобто це не є, наприклад, якась така маса, з якою роблять хутра. Це кожна істота, котра страждає, котру вирощують з дитинства і вбивають. Що на даний час це абсолютно не виправдано. Це не етичне ставлення до тварин. Є багато замінників хутру. Зараз вони дуже гарної якості. Тобто зовсім немає ніякої причини вбивати тварину. Можливо, колись, ще за часів Радянського Союзу, це було модно, це було знаком якогось достатку, багатства. Зараз це просто трешево, це не прикольно. Зараз в Європі це взагалі вийшло з моди вже давно. Світ без хутра! Світ без хутра! Світ без хутра! Ми прийшли до магазину, де продається шкіра та хутра. Світ без хутра! Світ без хутра! Світ без хутра! Світ без хутра! Я не розумію, як ми можемо сьогодні захищати собак і котів від жорстокого поводження. Не можемо розширити свою вузькову, бо приземлену мораль, свій приземлений гуманізм, хоча б на ще кілька видів тварин. І дійсно хочуть дані ходити у хутрі, носити на собі трупи тварин. Вони в принципі могли б логічно відмовитися і від інших досягнень цивілізації. Вони могли б пересісти із автомобілів на вішлюків, переселитися із квартир зручних із опаленнями водою у сирі печері і врешті-решт почати заточувати кам'яні вістря замість використання пластику і металу. Хутро купуєш, пестро фінансуєш! Хутро купуєш, пестро фінансуєш! Хутро купуєш, пестро фінансуєш!